заявила сторона захисту по питанню про зміну запобіжного заходу. Прокурор заявив своє клопотання про продовження строку тримання під вартою. Ніякі доводи сторони захисту не були досліджені. Крім того, нашого підзахисного 6 квітня помер батько, але ніякої уваги суд на це не звернув, прикриваючись мотивами обвинувачення, що він обвинувачується по двом статтям, які не передбачають альтернативного запобіжного заходу. Дослідили аж два документи, один з яких ніякого значення для справи немає, другий документ, відео не відкрилося, тому об'явлена перерва на наступне судове засідання з викликом фахівця, який допоможе показати засідання 7 березня.